знати, к якому вони підходять. Зараз Мохамед Діло швиденько розігрує праворуч на Алі. Алі прострілює. І небезпечно, так. Да. Нам Сюзів розряджає ситуацію. Зараз виводить свою команду, йде вперед з м'ячем. Аріваса можна зараз закидати. Зараз попередження у складі Катрана. Такого немає. Жовта карточка на цей раз. Сидоров Антон у нас отримує. Передача. Сюзів швиденько закидає на Волошина. І дуже небезпечно було зараз. Данчук. Тон біля м'яча. Пробиває, не влучає. Діало зараз виконує штрафний навіс. Не пробиває через себе, чудова зараз нагода. Можливо, ми вже зазначали повернення цього гравця сьогодні на поле. Іван. Арівоса немає положення, там Джоел один виходить, віч на віч. І що там, друзі? Можна відкривати рахунок, що він і робить. 1-0 стає рахунок, ось Джоел. Використовує нагоду. Тіаго перекидає, не влучає. І червону карточку зараз гравцю Катрана. Нога. Пробиває, влучає, Римбу робить це. Сюди їздить, ходь. Подача з кутового. Небезпечно, на Іван пробиває, не влучає. Немає положення. Гушель пробиває. Навіс праворуч, там 90 номер Копля. Може пробувати зараз, іде на Гушеля. Гушель на Діало, Діало пробиває. І Римбу забирає м'яч в руки. Було б дуже цікаво, зараз передача. Партнера немає положення по грою, треба бігти. Данчук. І Римбу забирає м'яч в руки. Шина біля м'яча. Буде пробувати. Удар. Не влучає. Четвертий номер. Елтон перевів швиденько на Алегрес. Алегрес на Алі. Алі буде зараз навішувати щось за все. Подача. На забігання. Пробиває. Рикошет. Волошин. Будко перший. Хол в атаці. Зараз Собченко біля м'яча пробиває, і який гол забиває Андріїв. Дев'ятку влучає. 93-й номер. Собченко Андрій зрівнює рахунок. Ну що, Катран демонструє характер.
почали. Кошина, голосно додає, можна на Собченка. Проходить передача, дуже класно. Зараз Андрій під себе прибирає, може зараз забивати. Що він? Будко реагує. Аміні, пробивай же. Дуже класний нагород. Саме він витягнув вихід віч на віч Собченка. Боюка. Діало на підкопленні, грає на Елтона, немає положення поза грою. Грає на Джоела, Джоел пробиває і Римбу забирає м'яч в руки. Дуже класний зараз сейв від Олексія. Під удар. Пробиває і Брук. Все від зараз риб. Патрісів зараз буде навішувати. Подача на Т'яго. І що там? Там Римбу забирає спокійно все. Чарова, на Чаров тут один зараз, вільна зона. Передача ліворуч на Джоела. Джоел пробиває, Римбу забирає м'яч в руку. Кидає на Т'яго, немає положення поза грою. Боротьба, виходить Джема, тут уже є положення поза грою. Проходить, тяне сам. Передача на Т'яго і положення поза грою.